Євросоюз визначився із датою проведення саміту Україна ЄС 24 листопада у Брюсселі. Президент Європейської ради Дональд Туск разом із президентом Єврокомісії Жан Клодом Юнкером прийматимуть українську делегацію на чолі з Петром Порошенком після підписання угоди про асоціацію з нашою країною. Такі саміти мають проводити щороку. Головною темою цього буде скасування віз для громадян України. За це рішення ще має проголосувати Європарламент. Окрім того, Рада міністрів ЄС зажидала до ухвалення остаточного рішення визначитись із механізмом, як безвізовий режим може бути призупинений. Новий голова представництва ЄС в Україні Х'юх Мінгарелі каже, що це механізм спрямований не проти України, а швидше пов'язаний із міграційною кризою в Євросоюзі. Чи встигнуть євроінституції з рішенням до 24 листопада Мінгарелі? Не Справді, одне з питань, які обговорюються, це положення про призупинення безвізового режиму. Воно стосується не лише України, адже зараз питання міграції в Європейському Союзі є одним із найскладніших, і ЄС стоїть перед значними викликами.